Привет, меня зовут Мишаня, я фрирайдер с Украины. Жесть була дуже класна, але швидко пройшла. Я хотів встати, терпів 40 минут, щоб типу, блядь, не вийти і витерпів. 40 минут терпів, так вже аж яйця напухли. Заходіть. Мам, тут, короче, ми зайшли спати. Ну вот, короче, у нас такая презентация с GS3, потому что не получилось порешать. Все пошли в пиццерию, а мы с Артемом будем картошку жрать. С базиликом. Я не шарю, первый раз базилик понюхал. Ё-моё. Серьезно? Артема сегодня день открытия. Первый раз сыр попробовал польский. Что еще первый раз и был? Базилик. И кетчуп польский. Не, ты говорил еще что-то узнал от меня про еду. А, как открывать еще. Как открывать сыр узнал, и еще что-то. А, что еще мышку заряжать. А, что еще мышку в маке моем нужно заряжать. Там аккумулятор и нужно в розетке заряжать. Ну, базилик крутой. Шаня, ты тут? Я ехал с Мукачева сегодня утром 500 километров. Как найти текстильщик? Вот писал типчик, приехал. Мы даже не ожидали кого-то с Мукачева. Потом написал тип, что я уже здесь, с другого города. Короче, типы приезжают, даже не говорят ничего. Только что мне написал один бэмиксер, ровно что я не знаю, или приду. Тут Артём Свинницко приехал, пацаны, 800 километров с Харькова, с какой-то тип, который меня не знает, с Мукачевой 500 километров. Казахстана. С Казахстана еще едет, со Львова. И тут, а местные, не знаю, или приду. Мне уже 5 человек сказал, я только что написал. Ну, я не знаю, далеко идти, 20 минут аж. Это просто я в шоке с наших райдеров. Только что приехал тип с Мукачева, 200 гривен заплатил в одну сторону, чтобы доехать с Одессы, с Харькова, с Хмельницка. Еще куча типов, а у нас все равно не хотят приходить. Привет. А чего вы так тут рано? Мы были вообще с пяты двое, да. С пяты? Да. А звідси вже, если честно, так далековато. Звідси нормально, якщо на весь екран, на все полотно. Привет. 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 Привет, братан. Привет. Что, распечатал? Да. Сон, привет. Юра, привет. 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 Привет, пацаны. Привет. City людей. Так, бачу вас? Тебя не бачу. Привет, привет. Бачу вас. Здесь еще раз. Короче, какие-то полосы у нас здесь. В экране я говорил, что нужно за день пересматривать. Все, они сказали, за час придете. И вот пришли, и сейчас уже люди ждут, а здесь полосы, дергается картинка. Ну, что делать? Сейчас подождем, пока все сядут. 30 секунд вашої уваги. Я не хочу довго говорити, тому що це дуже нудно і нікому не подобається, але я скажу, що я вклав цей фільм свою душу, частину свого життя, цілий рік його монтував по 2-3 години, тому прошу себе вести тихо і дивитись фільм, більш нічого. Хочу подякувати вам дуже сильно за те, що ви прийшли, це для мене дуже важливо. І останнє, що я попрошу на російській мові. На раз, два, три. Можете, будь ласка, передати привіт моїм підписчикам з Росії, хорошо? Вы не смогли прийти. Раз, два, три. Все. Все, можно включать. Дуже дякую. Можно пирати, выложишь ще жесть, да, на канал собі. Можно пирати на GoPro. Можно пирати, выложишь ще жесть, да, на канал. Конечно. Я самый главный пират, короче.
звернення за фактом ненавмисного вбивства розслідують слідчі та Кам'янського відділу поліції. Дякую всім, що прийшли. Вибачте за технічні незручності. Мені неприємно трошки. Зашибісь! Красава, Міша! Молодець. Все, дякую ще раз всім, що прийшли. Міша. Може, сначала типу, поїдемо в ліс, типу, бо завтра прийдемо. Давайте на дворі домовимося, що завтра робити і куди їхати кататися. А потім кур'єр. А куди? Ну, типу, якщо буде нормальна погода. Красава. Дякую. Давай. О, спасибо. Давай. Нормально? Макс, давай фото. Все. Не нудно? Давай фото, можна? Да, конечно. Макс, встань. Цикл красиво на все. Фокнутий. Та ти сокнутий. Коли буде четверта честь? Четверта, не знаю. Нікіті з Ужгорода. А, давай. Кому передати? Нікіті з Ужгорода. Нікіта з Ужгорода, привіт. Жаль, що ти не приїхав. Мам, нормальне кіно було? Нормальне. Нормальне? Дай Бог тобі здоров'я. Мені не нудно було, пацани? Ні, вообще. Нормально? Просто з вуглями, да? Красава. Дуже з вуглями. Нормально? Нормально було? Вообще шикарно. Понравилось? Тут кульзне мішання. Сильно по***ть картинка і звук була? Ні, бо мені ушки так, надо ці. Що мішань, на барми, да? Да. На барми? Вон. Нормальне кіно? Нормальне кіно? Понравилось, Юрій Старосів? Розкажи мені свої емоції. Вон на барми. Скільки людей? Єдем на дьор. Свої емоції, скільки людей прийшли. Дуже багато людей, всім дуже вдячний, що приїхали даже зі Львову, хлопці. Бля, фільм взагалі отлічний. Давай. Зараз нас всім. Плакати, у нас є пару плакатів. Ти на барми чи на кар'єр? Басейн! Класний фільм. Класний фільм? Так, отлічно просто. Тільки шикарний фільм, це просто. Лучший фільм, чи в будь-якому кінотеатрі, і вообще, що було. Даже качество галімим, да? Та ні, вже не галімим, це качество взагалі. Пуль, привіт. Полага, чувачок, полага. Понравився фільм? Дуже. Да? Круто. Але звук, да? Не різно тобі звук трохи? Ну трохи, ну блядь, ну ти ж не подкоректируєш цю апаратуру. Ну да. От бив за авто таксі. Таксі? Да, мама. А тобі куди треба? Нітро на ЖД. На ЖД? Да, мабуть, але я ж там. 5,79, десь гривень 20-30 буде, мабуть. Нормально тебе буде? Так, ні. Тобі понравився фільм? 500 кілометрів їхав не зря, да? Давай, 5. Ні, це не зря. Респект, що приїхав. Мені дуже приємно, серйозно. Дуже приємно. Зараз тобі плакат, хочеш плакат? Давай.
плакаты сейчас. Да, Артем, иди сейчас. Народ, кто хочет плакат? Самому главному фану. Артем, ты хочешь себе свой плакат? Ну да, блин. Ну давай, вытягивай, бы сейчас разберу, я помчу. Вот, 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 мой любимый. Стой, мы автографы тут. Кто хочет за мной? Я. Кто хочет за Артемом? Супермен Сет Греф. Не дай мені за Артема лучше. Идем да зайдем всереду, бо я думаю, там не будут против. Держи и відходь. Взяв, відходь. Держи. Вован, пацаны, кому звонок? Вован, иди сюда, где Вован? Держи раз. Сейчас будет, да? Дальше с Вованом такие, пацаны. Дай мне. Ты чуешь, можно мне себе? То, один остав себе, заховай один. Став подписи дальше, пацаны. Я иди еще инши с Вованом. Я. Але вы не візьмете інший, нормально? Я возьму с Вованом. Давайте скейтерами роллером дамо. Я роллер. Блин. Я скейтер, Ван, може ти свій досить там, пацаны, так просить? Я свій досить, тільки по напам'ять. Став. По напам'ять. Міша, там... Диви, милий жесть. Милий жесть? Так. Кому? Можна мені? На, держи. О, диви, з дропа. Милий, ти львів з дропа. Отут десь? Да. Ти львів з дропа, пацаны. Блін, подожди. Тихо, та не хитай мене, я ж тут автографи даю. Блін, жаль, що у нас нема совместних фотки. І не сфоткали ну, сразу. Ну, там стол є. Так, тут десь, отут. Пиши Мелокей. Ну, пиши Мелокей. Пиши Мелокей. Мелой. Окей. Оце нормально. Ексклюзивний буде. Держи. Мелокей, ти Львів. Окей, так ще буде. Держіть. Мелокей. Ще є Мелокей? Ось поки Мелокей. Мелокей, давай. Дай Дімон, бери, блін, де Дімон? Максиму від Мішані. Єфимчук. По цьому Дімона. Майлік. Для Мішані. І що ти мені розпишешся? Щас, хорошо. Жди, Мішані. Чого, Артем, зони ночі тут? Написать? Дякую, що прийшов. Так ти змішання. Є змішання. Є змішання. Отака. Мішання, попроси нам якісь побільші. Великий тобі? Так. Пацани, ще один бібака дроп, кому дать? Мелий великий плакат дропав. Розпишись. Буду подписи робити. Тільки, пацани, беріть, будь ласка, по одному, максимум два, хай що всім хватило, тут багато. І як, тут? Ну, лучше по одному спочатку. Да. Дякую. Мелий, окей, Яру? Да. На, Яру. Чи, Міша, ти теж? Мелий. По-українськи чи по-русски? Окей. Ларику? Точно напишу. Від? Мішані. Смайлик? Держи. Ну, дай я тут для Яра напишу. Для Яра? Да, це для Яра. Кому мило, який з кразом ми? Супер красний, ой, класний. Скажіть нам щось. Дякую, чувак, приємно. Я всім. Хто розписається? Таня попросила автограф. Це ти перший хто? Розпис чи щось написати? Розпис. Що написати? Ну, Second assistant. Мало плакатів, чуєш, ти малого одного біду. Ви читали скільки? Напиши так само, вводять його, тільки трохи нижче. Міш, ви читали скільки? Ми вийшли з прем'єри фільму, і тут потоп. У нас просто потоп. Артем на ту сторону побіжав. Що, давай ти перший, біжи, я сніму. Ай, все, я промок повністю. Короче, сказали, що можуть затриматися ще там на якісь півгодини. Якщо багато людей, так? Да? Так. Да. Я сказав, що чоловік 15. Через півгодини закривається, але для нас може ще півгодини робити. Добрий вечір. У нас там 20 людей десь. Так, да, зараз ми будемо думати. Да. По-друге, там дощ і буде, може, незручно. Ходіть, ми щось подивимося. Тоді я кажу... Це не ви тут сидите. Ні, не ми. Вам немає різниці? Бачите, багато, що цей стол зайнятий. А це вони надовго. Да? Зараз до того, пересовуйте той до стіни. Там збирають раніше столики, краще тут. Ми вже збираємо. Думаєш? Може бути, кстати. Можна стульчики ще десь там, кстати. Сідайте, якщо вам там удобно, сідайте. Да? Всі просто вже так сидять, і все, тут вимагали. Мегаваланч завтра, а через скільки прийдеш? Через 3 тижні. Йо-моє, класно, давай удачі тобі.
А ми там столи здвинули внизу. Внизу? А чого? Ну, там, а там місця хватить? Залі. Там хватить місця? Ну, може бути жарковато. Все? Давайте ви на двох, і ми з Вовоном, я візьму нам, з Вовоном на двох. Да? Будеш з Громом? За жесть! За жесть, томатний сок. Давай, Вован, за жесть. Ну, понравилось, да, видос великого? Там моє падіння страшне. Страшне падіння, да? В ролах типу такого не буде. Ну, на велик не хочеш дати, да? Після жесті. Ти мали в око, воно, диви. О, нормально. Ванна, ісися тепер. Походу. Сьогодні на два фіге поправлю. Хочеш прикол? Ну, кажи. Ми з вами важили з тебе там на весах. Я, конечно, думав, що я буду самий лайтовий, я самий толстий оказався. Прикол, знаєш в чому? Що якщо ти важився на моїх весах, тебе сестра уб'єється. Знаєш? Ноги отрубає тобі. Це її веса. Виживе чи ні? Ну як відчуття, милий дроп? Ну як, прийшов вже сюди, знаєш, вижив. І що, виходить, ці всі типи зараз до мене домой, да? Нема де їм спати, грошей. Виходить, грошей немає. Це я до тебе. І ти до мене, то давай вже, нема що тіряти. Жесть була дуже класна, але швидко пройшла. Я хотів встати, терпів 40 хвилин, щоб, типу, блядь, не вийти, і витерпів. Йо-моё. Щоб, типу, ніхуя не пропустити. Оце тяга. 40 хвилин терпів, так вже аж яйця напухли. Все нормально, респект. Я терпів, а потім як став, один пішов постав, другий, а я все су. І каже, чувак, що ти там дрочиш чи що? Кажу, та ні, я ж су, потерпів, боже. Божесть. Ти надо мені сказати, я бутилку мав. Міша сказав, щоб все культурно, щоб все було. Я прийшов на... Трезвий, все чатненько. Трезвий, як десь стекло. Він до пів 11-ї. Це що тут в ОПАК закритий. Так, цілодобовий надо їхати автовокзалу. Там цілодобовий. Нема за що. Що там, мали? Вони мене хотіли забрати. Спасибо, що не пустили. Вона така странна. Що там? Вона чуть би мене не забрала. Вован, може йди. Куди? Вован. Тухай мене забирає. Бля, тухай мене забирає. Та біжи, Вован. Біжи, Вован. Дожини, скажи, що нам помогти треба було. Що вона хотіла? Чи що хотіла? Вона до ВПК хотіла буквально. До ВПК? Ти піди. Ні, ти лучше там. Я думав просто там, я типу за другий подумав. Давайте подумаємо, прикольні фільми. Дякую. Знаєш, що ж? Ну. Здорово. Твої знакомі чи так? Все, давай. Кофта, бачиш, яка типу трешер. Ну, трешер. Що? Знаєш, дай ти? Знаю. Ти що, до завтра? Да, до завтра. Скейтбордисти би тут би не знаю, вже вкланяли. Один донхільщик на велику ганяє. Так, ні, я просто типу удивився, що типу трешер, я ж просто діла, просто удивився. Все, Вадим, до завтра, давай. Так, да, давай завтра. Пока. Алло? Да, Вадя, давай. Все, знімаю з огоньками, чувак з Одеси сказав, що можна їх відключити в GoPro і не палиться. Можна? Да? Круто, я не знаю. Ти хер його знає, чи воно знімає, чи не знімає. Ви, ну, ви смотрите, там будуть, типу, відео. Ну, давай чувачка ця знімемо, йдемо сюди. Якісний контент іде. ЖС-4 знімається. Вишка справа. Та не гони. Реально, в нього три таких балабончика була шапка, блін. Він нам пробагав всяке. ЖС-4 начало. Ду. Ні, ти що? Прикол. Пока йдем туда. А чё, я ж це є. А фоткаться що, не будем? Фоткаться. Ну пошло. Що я там лажу? Де, Артём? Ти скільки важився сьогодні, казав? Я 64. Ну все, ти лишній вес уже перевес. Та я суперлайт. Заходите. Мам, тут, короче, ми зайшли спати. Заходите, десь може далі ті всі кросовки вже ставте. Батисти розвивайтеся. Ох, тут ще ці великі. Ці великі треба на балкончик, де щось пац... Ну так. Знімаю.
щось проходить. Да, всі, глянь, всі, хто були... Сюди приходьте, розвивайтесь. Ну, да, всі, хто на прем'єрі в мене ночують. Нема грошей в людей. Пор Україні. Давайте розподіляйтесь по двом тусовкам, одна в залу, де, зразу. Да? Да, десь не знаю, де вони. В коридорі тут на підлозі. Ні, то тут є дала трохи. Це тут можна подумати. Ми зранку їдемо. Да, там Паша з дівчиною ляже на дивані. А остальні на полу, коротше. Нормально. Надо якось розподілитися. О, нормально, тут 6 і там 5. А це не так, да? Там я сплю. Ні, я маю в виду от це. Можна, тільки матрас треба туди. Ну, на полу. Тут всі люди мають? Да. Ё-моё, тут ваще в залу, коли зал більший. В залі Паша з дівчинкою і 9 чоловік тут. Паша з дівчинкою, все таки. Ні, в залі на полу, да, більше. Я зараз вийду, швидко дівчинку тоже. Ти вещи в зал поднесли. Оце шлем, да, виживши? 10 років шлему катаюся. Про райдера каждый год меняют фулы, а я тут 10 лет в одном. Дай-ка и ты попробуй. Тяжелый? Да, я не говорю, он нормальный. Попробуй мне. Попробуй. Я тоже тяжелый. На мотокроссе. Я и тебя зварился. Кто хочет чай? А половишь чай? Я тоже. Намок? И мой тоже, блин. Ну, да, просто. А цей на балкон, жовтий. Яр, ми знаємо, що яр. Яр. Куди ти, Артем, його витащив? Куди ти, спать з ним будеш? Зі свіста ні, Артем, на балкон. Ні, ти його, а я свій. А, ти потім в кінці? Я витащив. Кого року? Може, зіграють. А тут що робиться? Там Артем Єфимчук спасає свій велосипед з балкона, тому що він намок. Сейчас подсчитаем сумму денег и узнаем, кто победил. Так, официально 25 гривен выиграл я. 90 людей было. От 80 до 100 людей. Я ж, да? Так. Загадував. Я по 5 гривень сюди. Я... Оце перший мій доход. Тисяча. Раз. Це 400. 2000 гривень віддаю Тані, позичали мені за оренду поміщення. Слідуючий, хто мені позичав на оренду поміщення, Мело Окей. Скільки тобі должен? Полтори. Полтори. Держи. Раз. Два. Ровно 985 гривень осталось на призовый фонд на соревнования в Ровно, на трейлах или на дёртах. Тысяча. 17 метров пролёта, как без вафли? Я тупо на вафли же. Одна вафля, два метра пролёта. Она насытная просто, я не просто так говорю. Він не то, что одну пачку на день, він на два дня пачку растягнув. Пачку одну, три вафли. На спонсорство, брат. Ты что? Так тебе выгодно спонсировать. Артёму выгодно. Бо Мішаня вже піци, то... Приглашаю вас второй раз за день посмотреть Жесть 3 с нормальным звуком, с нормальным качеством. Да, звук был нормальный, чтобы я закладывал. Да, там шипило. Звукорежиссер наложил. Что это тут? Вай-фай не раздавить тільки. Може, спереду зможеш? Не надо. Ну вот, короче, у нас такая презентация с Жесть 3, потому что не получилось порешать зал. Мишане нужно больше дом уже, чтобы больше друзей приглашать. Нужно больше денег бунзель. Тоді денек був, да, мабуть? Тоді такий стрес був. Чого? Ну, перетусився стояв там, чо? Це саме страшне, що в тому році діяв.
Харков, бля. Давай, короче, так Одесса, спит с Хмельницком. Ты откуда? Новолынск на полу. Там пацаны. Ахтырка. Ахтырка, не кричи, мама спит. В коридоре спишь. У нас 2 часа ночи, все спят, а кто-то пошел в ванну. А, це я. Що ти мийся? Яр, я думав, а де Артем Руденко? Таня рукою закрила очі, бо світло світить, а я відписую в ютубі коменти.